Карантинні обмеження не лише через коронавірус, а й через амброзію полинолисту. На Прикарпатті виявили бур'ян, який спричиняє алергійні захворювання в людей. Подивитися на нього вирушили й наші кореспонденти. На вигляд амброзія схожа на гіркий полин. Зеленого кольору та із квітами, зібраними у суцвіття. Проте цей бур'ян є небезпечним. Зокрема, через свій пилок. Відтак, якщо насіння амброзії потрапить, до прикладу, в корм для худоби, це повпливає на якість продукту, який та в результаті даватиме. При потраплянні в корми для тварин він дає свій такий ефект шкідливий, погіршується якість продукції, гіркота і так далі. Шкідливий цей бур'ян в першу чергу тим, що він досить швидко розповсюджується, тому що здатен давати велику кількість насіння, швидко пригнічує культури, які ростуть попри нього, тому що багато забирає вологи з ґрунту. Окрім поганого впливу на навколишнє середовище, також амброзія полинолиста може шкодити й здоров'ю людей. Сльозотеча, погіршення зору, підвищення температури тіла та навіть напади бронхіальної астми – все це через пилок амброзії. Небезпечний бур'ян виявили у Тисьминицькому районі в селі Підлужжя. На площі 1 гектара землі нині росте амброзія. Боротися із бур'яном можна як скошуючи його, так і обробляючи спеціальним розчином. Проте останній спосіб треба використовувати лише за умови, що це не шкодитиме здоров'ю людей. Насіння має здатність стати дуже багато років. Якщо воно сьогодні в цьому році висипалося, воно може до 50 років частково якийсь там відсоток того висіяного насіння буде сходити. І тому то вживаються заходи по знищенню, тобто скошування ще у період цвікіння, щоб не дати утворитися новому насінню. Тут буде скошування, тому що то в межах села і невелика територія, тут давати якусь спеціальну техніку. Аби зменшити ризики, за рішенням Тисьминицької районної держадміністрації у Підлужжі ввели карантинні обмеження. Відтак, від 16 вересня і до повного позбавлення від шкідливої рослини на території села діятиме карантин. Потрібно вживати заходів по її знищенню і недопущенню поширення. Будуть проводитися вже в наступні роки моніторинг тих ділянок, де вже є виявлено. І ми будемо бачити, чи проводяться якісь заходи, чи не проводяться. На території Західної України амброзія полинолиста є не дуже поширеною. Найбільше небезпечного бур'яну виявлено на сході держави.